Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У березні 1863 року на грецький престол зійшов 17-річний юнак. Це був принц датський Христіан Вільгельм Фердинанд Адольф Георг Шлезвіг Гольштейн Зондербург Глюксбурзький. 30 березня 1863 року він був обраний на грецький престол, набравши лише 6 голосів із 241 202 і посівши 18 місце. Але інші кандидати, які набрали більше голосів, з різних причин відмовились керувати країною. Тим не менш, незважаючи на цей факт, на престолі король Георг І знаходився протягом довгих 50 років. Цей огляд буде присвячений двом монетам ранніх років правління Георга І – 5 лептам 1869 та 10 лептам 1882 років карбування. Тож давайте переходити до огляду, а перед початком запрошую вас підписатись на канал, якщо ще не зробили цього раніше. Принц Вільгельм служив на військово-морському флоті і не думав, що колись стане королем. Все змінилося, коли Отто І був скинутий з грецького престолу і потрібен був новий король. Шляхом всенародного плебісциту греки обрали принца Альфреда, другого сина королеви Вікторії. Але Альфред відмовився, і тоді збори Греції звернулись до уряду Великобританії із проханням призначити свого кандидата. Тоді вибір і ліг на датського принца. Кандидатура другого сина короля Данії Христіана IX дивовижним чином влаштовувала не лише греків, а й представників низки країн, які грали важливі ролі на міжнародній арені. Справа в тому, що молодий чоловік перебував у тісних родинних зв'язках із представниками британської та російської династій. Особливо рішуче його обрання підтримувала Великобританія, оскільки він був молодшим братом Олександри, яка того ж року стала принцесою Уельською. Георг прийняв запропоновану йому грецькими національними зборами корону у 1863-му, після того, як представники трьох великих держав – Російської імперії, Французької республіки та Сполученого Королівства – у Лондонському трактаті виявили на це згоду. Він прибув до Пірея 30 жовтня 1863-го і наступного дня був проголошений королем. Однією з умов прийому грецької корони він поставив приєднання до Грецького королівства Іонічних островів, на що Велика Британія, під протекторатом якої перебували ці острови, погодилась. Хоча король і не перешкоджав добровольцям йти на допомогу Кандії під час повстання кандіотів у 1867 році, однак оголосити війну Османській імперії проти волі великих держав він не наважився, і це дещо підірвало його популярність. Наприкінці російсько-турецької війни 1877-78 років грецькі війська вступили у Фесалію, але після укладання Сан-Стефанського перемир'я у лютому 1878 року змушені були відступити. Все ж таки, за порадою великих держав, Османська імперія пішла на поступки Греції, і в липні 1881 року до королівства були приєднані Фесалія та частина Епіру. У травні 1896 року на острові Крит спалахнуло повстання. У відповідь на дії добровольців Османська імперія оголосила війну королівству Греція. Війна тривала лише 30 днів і завершилась нищівною поразкою Греції. За Константинопольським мирним договором у грудні 1897 року королівство Греція виправило на користь Османської імперії кордон у Фесалії, сплатило контрибуцію і відмовилось від Криту. У лютому 1898-го на життя короля було здійснено перший замах, але він не постраждав. 1910 року до влади у Греції прийшов уряд Елефтеріуса Венізелоса. У жовтні 1912 року Греція в союзі з Болгарським царством, Королівством Сербія та Королівством Чорногорія почали війну з Османською імперією. Перша Балканська війна, під час якої король відігравав провідну роль. В її результаті вдалося опанувати Південною Македонією, частиною Епіру та кількома Егейськими островами. Метою війни для Грецького королівства було звільнення Македонії та Фракії. Тим часом між Грецьким королівством і Болгарським царством виник конфлікт через звільнені від османського панування території. 18 березня 1913 року під час прогулянки у звільнених Салоніках зі своїм ад'ютантом король був вбитий соціалістом-греком Олександром Схінасом. Під час слідства Схінас покінчив життя самогубством, і замовники замаху залишились невідомими. Похований у колишньому заміському палаці грецьких королів та місці поховання членів королівської родини Татою. 5 та 10 лепт періоду короля Георга І мають майже однаковий дизайн. На аверсі обох монет зображений портрет короля Георга І, зверненого вліво. На монеті в 5 лепт портрет короля у юнацтві, так званий перший портрет.
На аверсі монети в 10 лепт портрет короля Георга І в зрілому віці або другий портрет. По колу обох монет легенда грецькою Георгіє А. Базилей тон Еланіон, що в перекладі Георг І – король греків. Під портретом розміщена позначка гравера Барре Альберт Дезайр Барре. В нижній частині реверса рік карбування монети 5 лепт 1869 та 10 лепт 1882 рік карбування. По обидва боки року карбування розташовані позначки монетного двору. Ріг достатку і фасції з топором на 10 лептах. Та якір і трилисний хрест на 5 лептах. На реверсах монет по колу розміщено лавровий вінок, перев'язаний унизу. Під бантом стрічки, якою перев'язаний вінок, позначка монетного двору. Літера Б на 5 лептах, що відповідає Страсбурзькому монетному двору. Та літера А на 10 лептах, що відповідає Паризькому монетному двору. По центру реверсів розміщений номінал монет та назва валюти 10 лепта та 5 лепта. Зверху реверсу напис оболоє та діаболоє. В перекладі це обол та діобол. Обол – це дробна одиниця грецької драхми в кінці 19 століття. Одна драхма дорівнювала 20 оболів або 100 лептам. Обидві монети виконані з міді. За параметрами мають 5 лепта – вага 5 грам, діаметр 25 мм та товщина 1,2 мм. Гурт гладкий. В 1869 році на монетному дворі Страсбурга карбувалась тиражем в 23 мільйони 945 тисяч екземплярів. Вартість на сьогодні в межах 160-250 гривень. Мій екземпляр обійшовся в 166 гривень. Монета в 10 лепта має вагу 10 грамів, діаметр 30 мм та товщина 1,8 мм. Гурт також гладкий. В 1882 році на монетному дворі в Парижі карбувалась тиражем 16 мільйонів екземплярів. Вартість на сьогодні в межах 100-285 гривень, в залежності від стану. Мій екземпляр обійшовся в 107 гривень. Довге і успішне царювання Георга І виявилося прологом до періоду нестабільності наступних царювань, постійних воєн і переворотів, які переслідували Грецію понад 60 років. Ці дві монети, мабуть, є найстарішими монетами моєї колекції, але вони являють собою маленьку частину від всіх можливих різновидів монет часів царювання короля Греції Георга І. Діліться в коментарях, які монети Греції цього періоду ви маєте в своїх колекціях та які у вас враження від представлених в огляді. Не забувайте ставити вподобайку під оглядом, якщо вам було цікаво, буду за це дуже вдячний. Та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі!